наповнити оселю святковим настроєм яскравіше за готові магазинні іграшки може декор, створений власноруч. Пропонуємо повторити нескладний варіант на основі п'яльців. З інструментів знадобиться клей-пістолет та ножиці, а для декору – тонкий дріт, намистинки, дзвоник, дерев'яні фігурки, стрічка, пластикові ягідки, паєтки і до них пінцет. Всі ці елементи можна замінювати на ті, що у вас є вдома. Можуть згодитися як звичайні маленькі іграшки, якими ваші діти вже не граються, машинки, лялечки, також бусинки можна, намистинки зі старого одягу взяти. Якщо у вас, наприклад, немає стрічки, там, наприклад, такої, як в нашому випадку, золотої, ви можете взяти широку шерстяну ниточку. Якщо обираєте подібні готові букетики, перед початком роботи їх потрібно роз'єднати на окремі гілочки. Щоб створити таку гілочку самостійно, треба відрізати шматочок дроту і нанизувати на нього по одній намистинці, закручуючи то з однієї, то з іншої сторони. Нижні намистинки можуть бути більшими за верхні. Якщо вже робити гілочки, то краще одразу декілька, щоб на готовому виробі їх точно було помітно. Вимкніть якесь цікаве кіно про Новий рік і робіть, крутіть там щось, вигадуйте, і ви вже потім, буквально через 5-7 хвилин, ви вже будете в цій атмосфері, і вам це дійсно сподобається, і сам процес вас буде захоплювати. Отже, робимо основну частину. Треба взяти п'яльці чи іншу круглу основу та обмотати стрічкою. Відрізаємо на око. Якщо не вистачить, завжди можна додати. Намотувати стрічку треба щільно. Після кількох обертів додаємо по гілочці і замотуємо далі. Коли третина кола заповнена, решту обмотуємо лише стрічкою. Закріплювати її найкраще за допомогою клея-пістолета. Ним же можна приклеїти решту декору. Аліна закріплює посередині оленя, а далі вирішує додати бусинок. Їх можна відрізати із ялинкового намиста. По одній деталі майстриня додає до основи, а по центру закріплює дзвоник. Кому замало блиску, візьміть паєтки. Коли прикраса готова, прив'яжіть до неї стрічку. Залишилось знайти місце, де її повісити. Цю іграшку можна повісити як на стіну, так і на двері. А якщо зробити маленький варіант, то можна повісити на ялиночку.